І гранти не такі вже і великі. Пілак. Ти повинен мене зрозуміти. Я дотримуюсь закону. Тобі, цар, юдейський. І ти також цар. Він, Бога зневажаючи, переконав усіх, що він син Божий, і що сам Бог прислав його навести лад на землі. У такому вигляді. Одягніть його, як належить царю. Силу. Ви знаєте, що таке реактивна сила? Що це таке? Хто може розповісти? Вау! Обожнюю цю відповідь. Що таке реактивна сила? Це реактивна сила. Давайте оплесків хлопчику. Він молодець. Скільки подихів йому буде потрібно, щоб надути ось цю трубу? 100. Що ви в нього не вірите зовсім, так? 100 подихів. Добре, оплески Максиму. Ви бачили різницю, як дмухав Максим і як тебе звати? І як дмухав Сашко?